Добрий вечір. В ефірі «Столичні новини» у студії Лілія Гулей. І ось які події відбувалися у суботу. Вдалих злетів і м'яких посадок професійне свято відзначають українські авіатори. Завдячуючи їм, на українських крилах літає увесь світ. Понад 750 кілометрів доріг відремонтували в Україні цьогоріч. Наступного на дорожні потреби спрямують 20 мільярдів гривень. Наживка, вудочки і власні секрети. На Жуковому острові відбувся щорічний чемпіонат з рибної ловлі за участю ветеранів АТО. Невичерпна фантазія українських квітникарів, вітряки, янголи і навіть тарілка з борщем. Чим іще дивує виставка квітів на співочому полі, побачите у випуску. День авіації відзначає сьогодні Україна. Це велике свято для кожного українця і професійне для військових та цивільних авіаторів і працівників авіапромисловості. З нагоди свята підприємство «Антонов» продемонструвало у соцмережі літаки, красені свого виробництва. Президент, вітаючи авіаторів, слушно зауважив, що завдяки їм на українських крилах літає увесь світ, а Україна носить горде звання авіаційної держави. А прем'єр, свою чергою, зазначив винаходи українців від перших моделей Ігоря Сікорського до сучасних літаків-гігантів «Руслан» і «Мрія» – це знаковий фонд світової спадщини авіабудування. Нині розвиток авіаційної галузі – одне з пріоритетних завдань, які перед собою ставить Україна. І ювілей відзначає світовий конгрес українців. Організація існує вже півстоліття, і її внесок у розвиток майбутнього України величезний. Президент світового конгресу Євген Чулій невтомно разом з українськими дипломатами боровся за безвіз, за угоду про асоціацію з ЄС. Навіть тоді, коли деякі політики всередині країни втратили у це віру, зазначив сьогодні президент на урочистому зібранні з нагоди свята. Петро Порошенко подякував членам конгресу за тверду підтримку світового українства. Окремі політики всередині України і за її межами також не вірять, що ми отримаємо і перспективу членства в Європейському Союзі, і перспективу членства в НАТО. Ми подолаємо ці бар'єри, ми змінимо країну, Україна буде відповідати тим критеріям, які необхідні для того, щоб подавати заявку на членство, і ми продовжимо наш європейський і євроатлантичний шлях. До подій на Донбасі 8 неприцільних обстрілів провокативного характеру і не з важкого озброєння. Шкільне перемир'я таки змусило російських окупантів знизити активність, принаймні у денну пору. На час до 6-ї вечора сьогодні у штабі АТО зафіксували лише поодинокі обстріли наших позицій поблизу Водяного, Павлополя, Старогнатівки, Широкиного, Талаківки та Авдіївської промзони. Активізуються бандити переважно з настанням сутінок. Так, минулої доби вночі порушували режим тиші. Близько 20 разів поранень та бойових травм зазнали троє наших бійців. Збройні сили України режиму тиші дотримуються. Чітко дотримуючись мирних домовленостей і враховуючи, що обстріли укріплень сил АТО були неприцільними, мали відверто провокаційний характер, Збройні сили України вогонь у відповідь не відкривали. Росія обмежує доступ спостерігачів НАТО до своїх військових навчань «Запад-2017». Генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг закликав Федерацію до повного виконання міжнародних зобов'язань. Наразі надали лише обмежений доступ для двох спостерігачів НАТО. І це порушення міжнародних угод. Нагадаю, у вересні Росія планує відправити до Білорусі війська для проведення спільних навчань «Запад-2017». Через ремонт доріг у столиці тимчасово відмінили рух двох тролейбусів, а три автобуси пустили за іншими маршрутами. Відсьогодні зупинили рух тролейбусів номер 43 та 50 через проведення капітального ремонту бульвару Дружби народів від вулиці Старонаводницької до Либідської площі. І також сьогодні за зміненими маршрутами їздять автобуси номер 9 і 69 та маршрутка номер 155 через ремонтні роботи на вулиці Леся Курбаса. Там автодорівці вже проклали більше як кілометр асфальту. Сегодня уже на данный момент постелено 1400 тонн полимера асфальтобетона, осталось постелить 100 тонн, то есть и в течение там часа-двух завершаем укладку асфальтобетона. На
Нагадаємо, столична влада взяла зобов'язання за рік відремонтувати 300 кілометрів доріг. Це на 100 більше, як торік. Значна частина автошляхів не бачила ремонту понад 30 років. Нині, зауважив мер Києва Віталій Кличко, дорожні покриття укладають за сучасними технологіями і, що важливо, з гарантійними зобов'язаннями щонайменше на 5 років. Ну, а загалом по всій Україні цьогоріч відремонтували понад 750 кілометрів доріг. Про це повідомив прем'єр-міністр. Володимир Гройсман зауважив, таких успіхів вдалося досягти, бо цього року усі роботи розпочалися вчасно, у квітні, тоді як торік перші дорожні тендери провели лише у серпні. Щотижня нині проходять інспекційні поїздки регіонами, під час яких фахівці перевіряють хід та якість ремонтних робіт. Особливу увагу приділяють будівництву нових магістралей. Один з таких проєктів – дорога Львів-Одеса. Траса має об'єднати західний кордон з портами і стане потужною складовою транзитних можливостей України. Роботи вже тривають, і за 3-4 роки країна отримає нову дорогу європейської якості. А у бюджеті наступного року планують закласти на ремонти доріг більше як 20 мільярдів гривень, зазначив Володимир Гройсман. Для добудови Подільсько-Воскресенського мосту та запуску метро на Троєщину необхідні приблизно 400 мільйонів євро, повідомив мер Києва. Німеччина вже виділила 200 тисяч євро на експертну оцінку стану шляхопроводу, нагадав Віталій Кличко. І на початку вересня мер знову поїде до Німеччини на інвестиційний форум, аби презентувати проєкт. Зведення мосту має завершитися приблизно за 2-3 роки. Наразі це одне з ключових завдань столиці. У планах столичної влади також продовження зеленої гілки метро. Побудова нових станцій від Серця до Виноградаря обійдеться у більш як 11 мільярдів 200 мільйонів гривень. Загальна довжина добудови – понад 7 кілометрів. Це 4 станції метро. Найперше побудують станції Мостицьку та проспект Правди. Термін реалізації проєкту – 9 років. Більше 50 столичних паркувальників звільнили з роботи за те, що вимагали гроші у водіїв. Про це повідомив мер Києва. Нагадаємо, у столиці розробили цілу систему розрахунків, аби відійти від сплати готівкою. Зокрема, за паркування можна сплачувати за допомогою СМС, мобільного додатку, придбавши паркувальні талони у кіосках преси або ж через паркомати. Віталій Кличко сподівається, що незабаром парламент ухвалить у другому читанні законопроект, який регламентує систему штрафів за порушення правил паркування. Близько 50 таких помічників, які, незважаючи на розпорядження, ще проходили і збирали гроші, які йдуть не в київський міський бюджет, не до нашого міста, не для інфраструктури, йдуть на кишеню якимось там ділкам. З поліцією ми зараз працюємо для того, щоб усунути такі випадки. Я сподіваюся, зараз на протязі місяця, максимум двох, буде прийнятий в другому читанні законопроект, який дасть нам можливість нарешті-решт зробити все для того, щоб систематизувати парковку в місті Києві для того, щоб ті безвідповідальні люди, які ігнорують інтереси інших, були оштрафовані. Ювілей Київводоканалу. Підприємство виповнюється 145 років. З нагоди поважної дати завтра на Хрещатику біля КМДА відбудеться святкове шоу техніки. Виступатимуть зо 30 екскаваторів. Кажуть, водії вміють не лише вправно ліквідовувати аварії, а й танцювати тракторами. Перевозити, не проливаючи повні відра з водою, забивати цвяхи і навіть відкорковувати пляшки ковшем. Тож варто відвідати це шоу. Тим паче, що обіцяють усім охочим дозволити спробувати себе в ролі водіїв і пасажирів унікальних автомобілів, самоскидів, водовозок і ретромашин, уже знятих з виробництва. Початок шоу о 15:30. М'ясо – це не їжа, а насилля, переконували сьогодні громадян учасники акції біля будівлі мерії. Закликаючи припинити вбивати живих істот, активісти влаштували перформанс, зображуючи себе м'ясним товаром, який потрапляє на прилавки магазинів. Лише за офіційними підрахунками у світі щорічно вбивають 60 мільярдів тварин заради їжі. Якщо ми можемо не вбивати, то навіщо це робити? Якби це була необхідність, якби ми жили у кам'яному віці, так, і це було питання нашого проживання, то тоді так. За кожним шматком м'яса стоїть вбита тварина. Я тут на цій акції для того, щоб дати можливість тим, хто прогулюється по Хрещатику, подивитись і відкрити, можливо, свої очі, можливо, отримати якусь іншу перспективу, нагадати їм на те, що це не просто стейк, це тварина. Самый главный месседж, что еда, что мясо – это не еда, мясо – это насилие. Что то, что люди покупают и считают, что это мясом, то, что они считают продуктом, это продукт страдания, это живое существо.
которые насильно убили. Большинство людей не знают, что происходит на скотобойнях, они не знают, как убивают животные, они не слышали эти крики. Найбільша риба, найбільший улов і найстаранніший рибалка. На Жуковому острові у трьох номінаціях визначали переможців чемпіонату з рибної ловлі серед людей з інвалідністю. Усі подробиці у Катерини Бенько. Сергій – рибалка зі стажем. Кожного року він бере участь в чемпіонаті з рибної ловлі серед людей з інвалідністю. Цього разу його результат один з кращих. Сергій зайняв почесне друге місце. За півтори години змагань чоловік наловив майже пів кіло риби. Каже, секрет хорошого улову – максимально спокійна атмосфера біля води. Тишина потрібна. Тишина. Опять погода. Опять же колектив, який рядом. Почувствовати треба, угадати. Какую рыбу ловить? Сегодня я ловил маленькую рыбу, потому что большой, ну, не было ее. Я посмотрел на воду и говорю, все, сегодня только будет верховодка. А от Олександр цього року вперше бере участь у чемпіонаті. На жаль, йому не вдалося зловити жодної рибини. Проте хлопець переконаний, головне на риболовлі – це позитивні емоції. Ничего не поймалось, то есть рыбе очень повезло, зато я получил удовольствие. Завожу новые знакомства, знакомлюсь, общаюсь. Змагалися 22 людей з інвалідністю. В цьому році це рекордна кількість учасників. Найстаршому рибалці 80 років. Однак великим уловом цьогоріч ніхто похвалитися не зміг, розповідає організатор. Соревнування – це такий процес, по-перше, шумний, риба ж не любить шуму. Риба любить тишину, наоборот. Поэтому самые рекордные уловы как раз на соревнованиях не получаются. Это уже выросло в такую какую-то ежегодную обязательную процедуру. И я уже просто, и они без нее не могут, и я уже не могу без нее. Переможців визначали у трьох номінаціях: найбільша риба, найбільший улов та найстаранніша рибалка. Володимир Свериденко – суддя чемпіонату. Саме він відповідав за контроль ваги, виловленої учасниками риби. Після кожного етапу змагань кожен улов ретельно зважували. Одної риби максимальний вес від 7 до 10 грам. За 4 години можна поймати 6 кілограм. Півтора часа турнір. Верховодка ловиться тут. Поймали дону рибу йоршика. Частину виловленої риби знову відпустили у водойму. А зовсім маленькою почастували кота Тома, який є талісманом чемпіонату. Катерина Бенько, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Вітряки, янголи, дерево життя і навіть тарілка з борщем. Зеленбудівці щороку дивують відвідувачів виставки квітів на співочому полі. В експозиції, присвяченій 26-й річниці Незалежності, задіяли 200 тисяч квітів. І ця краса ще довго милуватиме очі киян і гостей міста. Надія Балагурак про пахучу красу. В переплетінні сучасності та сакрального красуються композиції Галичини, Полісся, Надніпрянщини, Волині. Таїсія завітала сюди з кумами за професією кравчиня. Оскільки полюбляє національні колорити, то й вишиванку сама пошила. Каже, як не похизуватися такою красою. Вподобала на виставці і квіткову композицію. Ну, мабуть, там, де ця тарілка з борщом, мабуть, мені вона більше всього понравилася. Я надіюсь, що тарілка з борщом, що ми з кумушками, або вінегрет, або що, але я думаю, що це все-таки борщ. Від Таїсії Ірині в дарунок теж дісталася вишита сукня. Якраз до святкових днів і зодягнулася. Віджартовується, що до вечора всю виставку ще обійдуть, але є вже вподобані композиції. Мені сподобався вітряк і сподобались от ляльки-мотанки, дуже класно взагалі. Воно таке, ну... надихає така стилізація, знаєте, от на минулі часи дуже класно. Тут можна замилуватися деревом життя, споглядати на млин, нагнати апетиту біля тарілки з паляницями. Словом, краси досхочу. Пан Ігор ніяк не може натішитися, що для відпочинку обрав саме це місце. Каже, тут особлива атмосфера. Дуже-дуже класно, сподобалась виставка квітів по областях розкладена. Спочатку ми бачили гарних дівчат, потім ми бачили гарні вироби. Ось квіточки, і зараз ідемо дивитись далі, що буде. Юля, щаслива мати близнючок, каже, що важливо дітям розказувати і показувати історію свого краю. Мені сподобалась композиція з янголом, от там, ось, і от этот козачок. Ми там і фотографувалися. Посеред млина, оточений квітами, поважний козачок поглядає на відвідувачів, наче перевіряє, чи вловили до неповторну атмосферу свята перехожі. І схоже, що таки так. Атмосфера дуже гарна. Виставки не схожі одна на одну. Вони кожен раз якусь індивідуальність показують свою. А також от українське багатство, наскільки багаті українці. От фантазія, уява. І взагалі, у нас дуже гарна Україна.
Співоче поле, як завжди, вражає та надихає. Не вірите? Переконайтесь. Надія Балагурак, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Ось такі події. Завтра о цій порі пригадаємо найважливіші події усього тижня, що минає у підсумковій програмі «СТН Тижневик». І ось про що йтиметься зокрема. 26-й рік незалежності. Україна показала світові силу бойового духа і міць української армії. Погляньте на цей Майдан. Не на трибуну, а на плац. Тут перед вами є справжня еліта українського суспільства. Наші захисники і гаранти нашої незалежності. Військові підрозділи НАТО, керівники оборонних відомств 9 країн і глава Пентагону у Києві. Яскрава демонстрація підтримки української держави. 24 години на добу, 7 днів на тиждень клопіткої роботи і новенька естакада готова. На День Незалежності відкрили рух шляхопроводом біля метро Нивки. Класно зробили, гарне покриття, зробили дуже гарну розв'язку. Ну, просто клас. Не всі роботи завершені повністю. Повноцінно транспортна артерія запрацює до кінця жовтня. Долаємо черги у дошкільні заклади. 10 нових садочків цього року з'явиться у Києві. Починаючи з 2014 року, чергу дітей, які першочергово потребують влаштування до дошкільних закладів, це діти від 3 до 5 років, вдалося зменшити з 15 тисяч у 2014 році до 5 тисяч цього року. Старт осіннього сезону українських прем'єр. До кінця року кіномани побачать 13 вітчизняних фільмів. У кінотеатрах наразі вже демонструють «Червоного». Ідея «Червоного» в тому, що українець не повинен гинути. Як створювали картину та які враження справила українська стрічка на перших глядачів? І це лише кілька тем. Дивіться «СТН Тижневик» завтра о 21-й годині. Ну, а події суботнього дня, пригадаємо ще раз, уже стисло після 23-ї години. І вже зараз настав час для спортивних новин. Зачекалася Євгенія Золотоверха і рветься зі спортивною звитягою в ефір. Зустрічайте. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Сьогодні двома матчами стартував 7-й тур української прем'єр-ліги. Хоча в одному з них приймаюча сторона «Сталь» з Кам'янського, а в іншому – Донецький «Олімпік». Обидва вони відбулися в столиці. Зараз на стадіоні імені Лобановського тривають останні хвилини матчу «Олімпік-Карпати». Рахунок 0-0. І раніше сьогодні на «Оболонь-Арені» «Сталь» приймала кропивницьку зірку. І зрештою мінімально поступилася 0-1. Тим самим продовжила свою серію з програшів до 4 матчів. Складна гра вийшла, але сьогодні у нас тільки не вийшла та фаза, яка підходить з атаки в оборону. Он был неорганизован, поэтому и возможность дали быстрые скоростные атаки развивать соперника. Должны были во втором тайме забивать второй гол, успокаивать игру и доводить ее до логического завершения. Но не хватило там мастерства, там пенальти, там где-то не распорядились в хороших атаках. Игра была нервная, то есть не обошлось и без драки, и без эмоций. Это объяснимо, то есть всем нужны очки. Головний тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко оприлюднив список гравців, які готуватимуться до відбірних матчів Чемпіонату світу з Туреччиною у Харкові та з Ісландією у Рейк'явіку. У своєму виборі Шевченко спирається на перевірені кадри, адже експериментувати вже нема коли. Найяскравішим свідченням цього є повернення до збірної захисника Євгена Хачеріді. У кожному з матчів треба забивати на один м'яч більше, ніж суперника, пропускати менше. Пост номер один залишається за гірником П'ятовим, щоправда, йому вже дихає в спину динамівець Коваль. Ватація Шева покладається ще на двох динамівців – Бісєдіна і Кравця. Постачати м'ячі їм можуть одноклубники – Ярмоленко, Гармаш, Циганков, Шепілєв і Сидорчук. Можуть з'явитися на полі гірники Степаненко і Коваленко. Виклик отримали 7 легіонерів, серед них Коноплянка і Зінченко. І найдосвідченіший гравець збірної – чвертьфіналіст Кубка світу 2006 Руслан Ротань. Взагалі у списку Шевченка 26 гравців, в остаточній заявці має залишитися 18. У понеділок, 28 серпня, збірна України за традицією проведе відкрите тренування. Цього разу у Харкові на стадіоні «Металіст».
І сьогодні стало відомо, що матч другого групового раунду Ліги Європи, в якому київське «Динамо» на виїзді гратиме з сербським «Партизаном», відбудеться без глядачів. Все через заворушення на двох матчах кваліфікації Ліги Чемпіонів. За це на сербський клуб накладено дисциплінарні санкції УЄФА на два наступні єврокубкові матчі, серед яких і протистояння з «Динамо» 28 вересня. А от у Чехії, у місті Рачице, триває чемпіонат світу з веслування на байдарках та каноє. У третій змагальний день збірна України знову залишилася без нагород, однак була напрочуд близькою до них. Наші екіпажі змагалися у трьох фіналах – жіноча байдарка-четвірка, чоловіча каноє-двійка і жіноча байдарка-двійка. Найближчими до п'єдесталу виявилися дівчата Марія Повк та Людмила Куклиновська, які на дистанції у 500 метрів стали четвертими. Стверджують, результат все одно хороший. Це дуже гарний результат, дуже гарно пройшли дистанцію. За крок, як кажуть, до п'єдесталу, але нічого, ми будемо над цим працювати, задоволені. І одразу три нагороди здобула сьогодні українська збірна зі спортивної ходьби на 20 кілометрів на універсіаді в Тайбеї. Золото у жіночої команди, бронза у чоловічої і, окрім того, святкувала перемогу в індивідуальній першості Інна Кашина. І ще одна нагорода є у плаванні. Марія Лівер виграла бронзу на дистанції 50 метрів брасом. У скарбничці нашої збірної 27 нагород і 7 місце у загальнокомандному медальному заліку. Дніпровський «Вибір» став триразовим чемпіоном України з пляжного футболу. У вирішальному матчі у Києві йому протистояв чинний чемпіон – «Грифін». Суперники зустрічалися декількома днями раніше в груповому турнірі, і тоді кияни впевнено перемогли 6-3. Здавалося, що не буде у них проблеми зараз. Дуже швидко після початку зустрічі вони повели в рахунку 2-0. Але переломними виявилися буквально декілька хвилин наприкінці першого тайму і на початку другого, впродовж яких гості відзначилися тричі, а потім забили ще два м'ячі. Дніпряни грали дуже обережно, майже не використовували притаманні пляжному футболу красиві удари через себе. Намагалися розігрувати комбінації довірного і в підсумку святкували перемогу 5-3. Я думаю, основний момент – це був те, що ми пропустили голи, ну, которые нам в дальнейшем нам пришлось с этой ямы вылазить, и, к сожалению, нам это не получилось. Отдали всех себя сегодня, ну, на данный момент так, будет к чему стремиться, как говорят. В душі, на серце лежить велике задоволення, і ми дуже раді цій перемозі, бо віддали для неї все. І я дуже дякую нашому колективу, нашим вболівальникам, всім-всім, хто приклав до цієї перемоги руки, ноги, голову, серце і так далі. І вкрай несподіваною виявилася розв'язка боротьби за кубок київського перегонового яхт-клубу. Доля трофею, здавалося, була передбачена. Ніщо, судячи з результатів попередніх 4 етапів, не могло завадити екіпажу Кріса Тейлора ним заволодіти. Другий, третій, четвертий етапи він виграв, на першому став другим. З цією думкою хіба що не погоджувалися дівчулі. Протягом попередніх 4 етапів вони були головними переслідувачами Кріса. А на 5-му етапі до останнього вірили в себе. І це додавало впевненості в власних силах. Показовим для екіпажу дівчулі став медал-рейс. Човен під червоним вітрилом впевнено перетнув першим фінішну смугу. А Кріса тягар лідерства навпаки розхитав психологічно. На 5-му етапі він не мав жодного першого приходу і посів 5-те місце на етапі і 2-ге в загальному заліку кубка. Дійсно, цей трофей становиться дуже каким-то магическим таким, что все его хотят выиграть, увековечить свои имена на серебряных табличках, которые навсегда останутся на этом кубке. И это как раз и вызывает то состояние, которое всегда присутствует в спорте высших достижений. И тут уже выходит на лидирующий приоритетом становится психология. Ну, а пока это все. До встречи.